Ретинол – це наш незамінний помічник для боротьби зі зморшками та пігментними плямами. І сьогодні я покажу вам процес виготовлення крема з унікальною формою ретинолу, який зашито в спеціальну систему доставки, тому він набагато м'якше та ефективніше діє на шкірі. Забирайте рецепт крему і не бійтеся використовувати ретинол влітку, якщо ви користуєтесь SPF 50 та не гуляєте під прямим сонцем. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики своїми руками. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте мені коментарі. Я обожнюю читати зворотній зв'язок від вас. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Сьогодні я буду готувати 50 грамів крему, де 1% введення компоненту дорівнює 0,5 грамів. І одразу скажу, це не самий простий рецепт. Якщо ви новачок у кремоварінні, краще починати з більш простого рецепту. Для початку я беру стакан, в якому я вже змішала всі необхідні емоленти та олії із фази номер 1. Детальніше дивіться повну формулу в описі до відеоуроку. І далі я додаю до них 4% емульгатору Олівем 1000 та 2% структуроутворювача Ланол П. Також я додаю 0,3% антиоксиданту гамма-орезанол, який розчиняється тільки в дуже гарячій олії. Далі я беру підготовлену дистильовану воду із фази номер 2 і додаю до неї 0,1% хелатору Дермофіл ПА3. Це дуже важливо для стабільності формули з ретинолом. Потім я відправляю ці 2 стакани на водяну баню нагріватися до температури приблизно 80 градусів Цельсія. А поки фази нагріваються на водяній бані, я в новому простерилізованому маленькому стаканчику змішаю 3% петиленгліколю і 0,3% порошку Фукогель і додам їх пізніше в гарячу воду. Після нагрівання обох фаз я беру фазу номер 1, тобто масляну фазу, і додаю до неї 1% цераміду 3 для збереження здорового захисного шару шкіри, а також 0,7% консерванту Еуксил ПЕ9010. А до водної фази номер 2 я додаю суміш пентиленгліколю і фукогелю і гарненько розмішую. Після чого я повертаю ці 2 стакани на гарячу водяну баню приблизно температура 70 градусів Цельсія і триваю до повного розчинення всіх компонентів, періодично розмішуючи водну фазу міксером. І далі, після повторного нагрівання обох фаз і повного розчинення компонентів, я починаю емульгування. Для цього я переливаю водну фазу у жирну фазу при постійному помішуванні. І далі розмішую міні-міксером приблизно 1 хвилину. Після чого я кладу стакан на магнітну мішалку домішуватися та охолоджуватися до температури приблизно 40 градусів Цельсія. А тим часом, поки емульсія розмішується, я приготую активну фазу. Але хочу додати, якщо у вас немає магнітної мішалки, тоді ви можете розмішувати активно руками. Для приготування активної фази номер 3 я беру 4% дистильованої води і розчиняю в ній 2% ніацинаміду для зволоження та освітлюючої дії на шкіру. Також сюди я додаю 1% депантенолу для зволоження і заспокоєння шкіри та 1% гідролізату колагену для поверхневого зволоження шкіри. Далі я додаю 1% крутезного пептиду Х50 хіалофілер для покращення синтезу власної гіалуронової кислоти та еластину, а також 2% пептиду сін-кол для стимулювання вироблення колагену та антивікової дії. Пептиди у поєднанні з ретинолом дають просто супер класний ефект омолодження шкіри. І також в активну фазу я додам 3% комплексного зволожувача для шкіри Patch 2O. І розмішую все до розчинення. Далі, коли моя емульсія розмішалася та охолола до 40 градусів Цельсія, як ви бачите, вже загустіла, я додаю наступні компоненти, а саме 0,3% бісабололу для заспокійливої дії та 5% зірки цього рецепту інкапсульованого ретинолу від сфери R8, який вже через декілька тижнів використання зробить із вас молоду, сяючу принцесу.
Потім гарно все розмішую і на останньому етапі я додаю раніше приготовлену активну фазу і продовжую все розмішувати за допомогою ложечки. Не рекомендую продовжувати розмішання міні-міксером, тому що ви можете перетворити гарну гладку емульсію на дуже повітряне суфле. І в самому кінці я, звичайно ж, перевіряю рівень pH. Як ви бачите, він в мене вийшов приблизно 5,9. За вашим бажанням ви можете залишити pH на цьому рівні. Дуже важливо, що для ретинолу Вітісфер R8 pH крему, емульсії чи сироватки повинен бути в діапазоні від 4 до 6. Ми по pH вписуємося. Якщо у вас нормальна шкіра, ви можете опустити його, наприклад, до рівня 5,5. Якщо шкіра жирна, можете опустити його навіть трішки нижче. Зберігаю такий крем виключно у вакуумному флаконі для його стабільності, а також бажано його зберігати подальше від сонячного світла. В результаті в мене вийшла дуже легка, приємна емульсія. Ви можете побачити, як вона легко розподіляється на шкірі. Починайте використання такого крему з декількох разів на тиждень, поступово переходячи на використання кожен день. Пам'ятайте, ретинол – дуже ефективний інгредієнт, але він може викликати подразнення в залежності від чутливості шкіри навіть в спеціальній відкапсульованій формі. Мені 5% введення Вітісфер R8 не викликає подразнень, а ось вашу чутливість краще перевіряти індивідуально. Я використовую крем тільки на ніч, а вдень обов'язкове нанесення SPF крему. Вже через 10-14 днів шкіра помітно вирівнюється, зникає пігментація, маленькі зморшки і вам починають робити компліменти за свіжий та гарний вигляд вашої шкіри. А що ви думаєте відносно цього ретинолу і ретинолу загалом? Діліться вашою думкою в коментарях.